Тут потім заберемо. Чудовий, красивий базилік. Друзі, базилік я скільки не пробувала зробити щось із ним, мені чомусь він ніде не подобається, ні в м'яс, ніде. А подобається він мені лише, знаєте, де? В букеті. Я його лише в букет. Так, ідемте подивимося. Казала, що не покажу. Покажу я нашу дівчинку. Отак вони. Де ти там? Отак вони полюбляють. Патки. І типа, ну вона заховалась. Мурка, я про тебе. Привіт. Отак вони полюбляють спадки. Їм тут добре, комфортно і ніби в затінку. Баклажани. О. Так, що каже? Скасувати. Теж чудові баклажани. Мені подобається їх готувати на грілі. Ну, знаємо, що з них можна приготувати все і дуже смачно. Баклажани просто підсмажити, баклажани начинити з м'ясом і з рисом, в овочеве рагу баклажани скрізь дають смак, і ось у нас уже і навіть перестигли. Треба їх взяти на насіння. Ще є солені баклажани, їх треба обов'язково під пресом солити. Підійшли ми до нашого інжиру. Перший врожай був чудовий. І зараз пішов другий. Як завжди, другого врожаю багато. Подивимось, зараз подивимося, можливо, іще. Ми потрішечки ходили і клювали його. І ось уже, бачите, вже з другого врожаю скоро буде. Пішов уже дозрівати. Як завжди, другого врожаю буває більше, як зазвичай, ніж першого. Тому вони сидять майже біля кожного листочка. Дуже чудовий нам попався цей інжир. Багатоврожайний. Якось мене запитували, який це сорт. Не знаю, який сорт, тому що це нам подарували. І потім я вам покажу. Він же дуже-дуже добре відростає. І у нас багато є паростків. Ми посадили у відра. То навіть у відрах вже пішов другий врожай. І біля кожного листочка є бреба. Ми про врожай, тому про врожай.